люди, які полюбляють носити прикраси, а є ті, хто їх створює. День ювеліра – чудова нагода дізнатися про тонкощі ювелірної справи. Сергій Росляков – директор обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. Художник та ще ювелір. 25 років створює справжні шедеври. Наприклад, ось цей набір називається «Париж». З одної сторони, ми смотримо, якщо, то, звісно, повторює форму Ейфелевой башни, так немножко стилизована ее металлическая конструкция. А вот если посмотреть, перевернуть, то это будет, ну, бокал с шампанским. Зазвичай кращі роботи ювеліри фотографують, а в подальшому відслідковують їхню долю. Ну, я знаю, многие где находятся, значит, ну, в разных местах, в том числе планеты нашей, не маленькой, а мышка маленькая. Значит, но все они в памяти сохранились в виде фотографий. Уже хорошо. В 90-х роках Сергій Миколаєвич створив серію перснів. Кожен присвячений культурі імперії давнього сходу. Здесь есть Египет. Вот он, пожалуйста, вот это вот Египет. Здесь есть Шумер. Это еще, так сказать, одна древняя цивилизация в районе Двуречья. Вот здесь есть Ассирия, вот последняя с таким голубым камнем, лазуритом афганским, это Израиль. Для виготовлення одного такого екземпляру майстру знадобилось більше місяця. Каждый день надо было садиться, выбивать металл, паять его, камень обтачивать, выбирать, эскизы делать, сначала эскизы делают. Зберігаються персні на спеціальних пірамідках. Это мой товарищ сделал, Алексей Накинчич Бебородин, в своє время. Потому что по-другому их показывать нельзя. Ну, носить их, они, конечно, огромные, тяжелые. И в носки они неудобные, конечно. Поэтому это демонстрационные, ну, выставочные образцы. Тема стародавніх цивілізацій завжди цікавила пана Сергія. В серьезное время, это много очень было в этот период, сделано, разработано основы наук, между прочим, основы языка. Все это закладывалось там, тогда, письменности, философии и так далее. Поэтому такой интерес. Ну и вот рядом лежит крупное нагрудное украшение для девушек. Это вот уже Триполье. Это наше родное, то, что как лежит в какой-то степени в основе, в том числе, значит, и нашей цивилизации, на нашей земле. Вот видите, как воплощается. И образы древние трипольские в современной культуре могут проявиться. Та знання історії – це ще не все. Ювелір має освоїти декілька наук. По мінералогії, вот, по обработке металов, які метали з якими можна, значит, соединять. Это, в основному, це сплави. Кожен виріб митця неповторний. Как бы ни старался мастер, это как картина. Вот даже авторское повторение картины, ну, не получится у вас один в один. Даже если это ваша картина, вы ее пятый раз повторяете. Ювелір ретельно працює над кожним виробом, вкладаючи в нього частинку своєї душі. Мабуть, тому всі прикраси унікальні. А зараз, друзі, прийшла черга поспілкуватися з нашою ранковою гостею, яка навчить нас робити справжні ювелірні прикраси. Тож до нашої студії завітала майстриня Інна Савенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Скільки на всього гарного, розказуй про свою технологію виготовлення цієї краси. Це такі трошки чарівні прикраси, які собі несуть красу природи, тому що вони зроблені із квітів, які підлягають обробці, і потім вони заливаються у ювелірну епоксидну смолу, і виходить вже ось така краса. Так? Розкажи нам, як ти готуєш ці квіти до того, поки їх залити? Так, оскільки вони у нас трошечки чарівні, то підготовка також має бути трошки чарівна. Потрібно з квіточкою перед тим, як її засушити, узгодитись, розповісти, що вона буде дуже гарною прикрасою. Потім вона засушується. Такі квіти засушуються об'ємні у темному місці,
щоб на них не попадало світло. Чому саме у темному? Тому що світло забере пігмент з квітів, а щоб вони саме зберегли таку свою красу, треба їх у темному місті засушувати. А такі ось плоскі квіти, вони засушуються у книжиці. І чим старіша книжка, тим буде краще, тому що там пористі сторіночки, і вони добре дуже вологу втягують в себе. Mm-hmm. Давайте ми ще раз відкриємо, покажемо. І на дивіка краса. Ну, така все тендітна, така тоненька. Так, не зачиняй, покажи нашим глядачам, не будь жадобою. Хай вони також подивиться на таку... Я вже собі хочу, собі. Все собі, все, що є, все по карманах. Продовжуємо далі. Це перший етап. Наступний етап, коли вже квіти висохли, це проходить декілька тижнів. Починається заливка. Заливка виконується спеціальною ювелірною смолою. Слой за слоєм. З одної сторінки, з іншої сторінки. Ця смола, вона зберігає квіти від вологи, від того, щоб вони втрачали свій колір. Вони набувають такого гарного блиску, і вже з них тоді виглядають неначе якесь вже коштовне каміння. Так, самі по собі вони вже виглядають дуже-дуже гарно. А якщо з пелюстечками, зрозуміло, ми шар за шаром накладаємо смолу, то що з об'ємними квітами, як їх правильно? З об'ємними квітами... Вони заливаються в такі ось кульки. Кульки мають вже набути форму одразу, тому для них я роблю такі молди із силікону. Беру якусь основу певної форми, яка мені потрібна, поміщаю її також у форму і заливаю силиконом. Силикон також десь сутки застигає, і потім вже в нього можна заливати цю смолу, і вона набуває отакої ось формочки, яку потім тобто треба. Тобто форму можна будь-яку, так, зробити? Так, форму можна будь-яку зробити, тільки таке прохання, щоб вона була сама по собі глянцева, щоб потім не довелося дуже багато шукати. А скільки застигає сама смола? Скільки діб необхідно? Сама смола, одна заливка застигає добу. Це найменше, за одну так. добу можна вже отримати таку прикрасу? Ні, не можна за одну добу отримати, тому сильно що... Сильно ти швидко Іно захотіла. Тому що частіше за все, по-перше, декілька заливок іде, а по-друге, потрібно якісь моменти шліфувати і потім покривати лаком, щоб вони мали гарний тобто однієї заливки недостатньо? Ні, однієї заливки недостатньо. Ось так, зрозуміли, друзі, що для того, щоб зробити справжню ювелірну прикрасу, коштовну таку прикрасу, гарну, необхідна дуже велика копітка праця. І нам у цьому зараз розкаже і допоможе, як це все зробити, наша майстриня. Так. Коли ми підготували, що ми робимо далі? Коли ми підготували, ми розмішуємо смолу. Смола йде двокомпонентна. І ми їх змішуємо, ці компоненти, вивішуємо на ювелірних також вісах, щоб там було все по грамах, у пропорції. Тобто особливо дотримуватися ще пропорцій. Обов'язково. Смола, вона не терпить ніяких огріхів, там потрібно бути конкретна пропорція змішування, в деяких це 1:3, в деяких 1:2, треба якби знати, яка йде у вас. І тоді заливається спочатку одна сторінка, вона десь... Ой, впала. Вона десь добу має сохнути, потім вона вже стає така на пластик схожа, ми її можемо перевернути і залити вже іншу сторону. А ось засушувати де потрібно? Також десь в темному приміщенні? Ні, не обов'язково, головне, щоб на нього не попадала пилюка, тому що потрібно, щоб був гарний глянець, краще його під якусь кришечку сховати, щоб воно висохло все ідеально. Ідеально, так. Потім об'ємні, в принципі, йде технологія схожа, поміщається якась рослина у молд, замішується смола двокомпонентна, заливається у цей молд, і я знаю, що добу вона повинна там бути. Тому що якщо раніше ти її дістанеш, вона просто така стане як желе, так, як в'язка. І втратить свою форму. Потім, коли ми її дістаємо, ми її можемо відшліфувати спеціальними пастами шліфовочними. Щоб була гладесенька, так? Так, щоб була гладесенька, рівнесенька. Якщо не вистачає нам
глянцю, то можна ще вкрити спеціальним лаком. Тобто ми ще можемо чимось покривати цю смолу для того, щоб додати якогось ефекту. Так, лак може бути або акриловий, або ще гарно підходить лак, який слугує для вітражу. Також дуже гарно він працює, дуже гарний глянець дає. І наступний етап – це кріпиться вже сама фурнітура. Фурнітура кріпиться двома шляхами. Перший – це на ту саму смолу вона клеїться. Так? Одразу чи потім ми ще наносимо трішечки смоли? Ще. Потім ще. В декілька етапів. Коли сформований сам виріб. Так. Потім ще наносимо трішки смоли. А ось такі прикраси? Так. Або є фурнітура, яка потім прикріпляється вже ось такими інструментами. Ух ти! Так. І на два які інструменти. Плоскогубці, круглогубці, які нам потрібні для роботи. Угу. В самій смолі вона доволі така піддається сверлінню, шліфовці, тому ми в ній можемо просверлити дірочку. Ось, вона не розкришиться? Вона не розкришиться. Вона навіть коли падає, то не розбивається як скло, а така вона більш схожа на пластик. Але у цьому її перевага. У цьому її перевага, так. І вона дуже легка. Ти можеш потримати в руці, так? Як пушиночка. Якби це була там скляна така прикраса, то вона доволі таки була б весома. А ця річ дуже легка. Да, легенька. Ось так, ще це для того, щоб вже готовий виріб створити, нам необхідні інструменти, нам необхідна фурнітура, і ми складаємо вже готовий виріб. Так, і ми складаємо готовий виріб. Ми можемо вже в нашу готову дірочку, яка є. Угу. Нашу фурнітурку прикріпити. Так. Я почула якесь клацання. Клацання, це нічого. Там це нічого таки треба. Сталося. Так, це робочий процес. І ну, така прикраса у нас готова. Угу. Дівчата, хлопці, яка краса. Дійсно, для того, щоб створити сам медальйон, сам кулон, необхідно декілька діб. Але для того, щоб вшипити фурнітуру, як ви побачили, я навіть намагалася рахувати, не потрібно і 30 секунд. Так, 5 секунд і все готово. Вірно. Дякуємо вам за те, що розказали нам технологію створення ось таких чудових прикрас з природних матеріалів, те, що може зробити кожен з нас. І дійсно, для цього необхідна, я думаю, мабуть, тільки практика. І дуже велике терпіння для того, щоб кожен шар цієї смоли правильно застиг і потім був відшліфований чистенький. Але, Іночко, я тобі скажу, воно того варте, ти тільки подивися, скільки в нас тут краси. Ой, дівчата, я думаю, що я зараз до вас приєднаюся, подивимось з вами на ці прикраси.